От пан міністр сказав, що ситуація, в принципі, така, що ми готові до цього пікового навантаження. Ви, як людина, яка на передовій, як оцінюєте цю ситуацію? Ми готові, на вашу думку? Набагато, звичайно, краще, ніж минулого року, тому що силами медиків, ну, я вже говорю за своє відділення, силами медиків нашого відділення, мною особисто, кров'ю і потом ми все-таки досягли того, що нам встановили кисневу станцію минулого року в листопаді, тому ми зараз можемо працювати з пацієнтами і дійсно надавати ту допомогу, яку вони потребують. Щодо ліків ми відкоригували ті закупки, тому що з попереднім головним лікарем нам було трошечки складніше, зараз зовсім інші закупки, і тепер йдуть прямо на нормальні такі ліки, які закуповуються. Проблема залишається в кількості медперсоналу, тобто в резерві медиків, і дуже велика проблема, пане міністре, я вам донесу, і ще раз буду говорити про це, напевно, у всіх засобах масової інформації, де я зможу про це говорити, що на місцях залишаються ті люди в департаментах, які роками знищували медицину, це раз, прийшли на ці ж крісла, або на інші крісла високі, приходять люди, які хочуть далі знищувати медицину, які ненавидять медиків, у нас є такі в області. Чим? Я поясню, чим саме. На сьогоднішній день, як і минулого року, як всі ці півтора року, нам створюють примарні ліжка. І я знаю, коли вам подають статистику, що ми заповнені всього лише на 80%, це є шалена страшна брехня. Це додаткові корпуса відкриті, коли залишається один лікар, ви почуєте зараз мене, один лікар на 126 пацієнтів, 30 з яких є важкими, вкрай важкими, які вже потребують більше реанімаційних заходів, 4 з них на сіпапах, це я говорю про себе, про звичайного інфекціоніста, не реаніматолога. І ще 4 без свідомості з інсультами, наприклад. Це 126 пацієнтів. І ці примарні ліжка, які створюються оцими керманичами з обладміністрації, оце для того, щоб подати вам звіт, як вони ефективно керують, вони дуже сильно шкодять, тому що в цей час нам швидка знає, що у нас є ще 20 якихось там примарних ліжок вільних, і везуть до нас пацієнтів складних, а ми просто не маємо куди їх покласти. У мене були такі чергування, коли доводилося пацієнтів з кисню забирати, у кого більш-менш краща сатурація, забирати з точки кисню, підключати на 2 концентратора, підкреслюю, 2 об'єднаних між собою концентратора, щоб дати нормальний потік кисню. І на те місце покласти людину, яка поступала з важкою сатурацією. Знову ж, із-за керівництва оцих от таких недолугих місцевих чиновників, які відповідальні самі за процеси пандемії.